Близько 4 ранку на лінію 102 надійшло повідомлення від заявника, який стверджував, що на вулиці Гетьмана Полуботка двоє підозрілих осіб придивляються до замків підвальних приміщень. Опрацьовуючи завдання, патрульні помітили двох осіб, які підпадали під орієнтування. 32-річний і 30-річний громадяни були схожі на підозрілих осіб, які дивились на підвальні замки і на які вказав заявник. Один з цих чоловіків мав сумку з інструментом. Осіб освідували на стан сп'яніння і передали співробітникам карну розшуку.